У Нігерії пірати захопили судно, на якому був українець. Про це новинам на першому повідомив речник консульської служби Міністерства закордонних справ Василь Кирилич. Атакували пірати в суботу вранці, коли німецький контейнерний корабель вже наближався до порту. Викрадачі утримують 6 членів екіпажу. 4 з них – філіппінці, 1 – громадянин Угорщини та українець. Де вони зараз, з'ясовують дипломати. Кирилич також зазначив, що особу українця вже встановили. Однак подробиць МЗС не розголошує.